Привіт! Дні стали прохолодні, в ніч даже мороз, мінус один. Інеєм все покрито зранку. Ну а сьогодні сонечко, ось так, і треба ще щось робити на вулиці. Он Віта вже тут щось там корчує. Віт, що ти там робиш? Ну що, не спогляділися, як тільки сажали клумбу, а вже й пора прибирати. До останніх днів намагалася утримати свої квітки. Ну вже декілька ночей. Ночей. Вдарили морози, і воно вже все. І ось уже, померзли. Бачите, і чорнобривці, уже померзли, вони вже пропадуть там, всі. І там в ящиках у нас он. Стоять чорні. А, ось, там. Бачите, все. Вони навіть не всі встигли за квітки. Угу. Багато, а ви ж знаєте всі, що вересень був з дощем холодний. І вони не дало стільки квітів, скільки потрібно. Ну що, треба прибирати, щоб воно не стояло, не давало ще чорний цей вид. Приберемо, а вже остальне тоді вже на весну залишиться. От, тому що будемо подальше формувати тут все. Не вдалося нам виконати наш план, який ми задумали на осінь. Хотіли тут і щось насадити. Насадити, да, оцю гірку нашу, більш облагородити. Так цілий вересень у нас забрав. Випав. Цілий місяць вересень, а зараз дощі. Такі заморозки і вже майже кінець жовтня, і воно просто не встигне, мабуть, прижитися, те, що я пересажу. Не хочу вже пробувати, щоб воно пропадало. Весною будеш будемо робити. Будемо вже перенесемо на весну. Ну, нам то що, це ми для себе. Віта, он позрізала наші кущики тут, деревця, які поросли, треба повиносити. Попідрізала, буде гарно. І мені потрібно останній раз уже тут покосити. Бачите, яка трава, краса. Трава дуже гарна. Ну, на зиму її треба покосити, хай да. Вона укоріняється. Та воно вже все он заросло повністю. Ну що, бачиш, ну так сталося, ну що тепер вже. Слухай, а оці ромашечки не побоялись морозу, так? Це не ромашки, це астра. Ну, астра, да, не примерзла, так? Да? Ну, трішки є. А, є трішки, так. Да, да. Ну, зато глянь, бджолам скільки. А, вон там. Ага, він медонос, виявляється. А там не пчолки, там і мухи якісь, і ще щось. І метелики, і бджоли. Ну. Просто наступний рік, якщо вони розмножаться, тому і що тут два класи. І слимаки. І слимаки, так. Да, їх стільки, що просто неймовірно. Повзають де тільки можна. Ну що ж зробиш? Природа бере своє. Так. Прибираємо. Але на весні, дасть Бог, все буде благополучно. Ну, будемо доробляти те, що ми запланували. Тому що є такі у мене рослини, які в ґрунті зараз сплять. Ну, там нарциси, гіацинти, кущі, он хризантеми, яку треба розсадити, а її треба весною. Не хочу зараз вже зачіпати. На зиму, на мороз. Все це переноситься на весну. Не встигли, ну що ж зробиш. Ну нічого. А зараз... Не хватає часу, не хватає здоров'я. Зараз я покошу тут і з цієї ж сторони. Тоже вже дивіться, яка трава. І тут теж померзло, бачите. Все. Тоже Віта буде їх. Вон, дивіться, яка вже трава поросла. Прямо круто. А тут був шпориш, я підсіяв. Не викопуючи шпориш, підсіяв такої ж трави, бачите, і воно заросте повністю. Отут був шпориш, воно заросте, взагалі, вже заросло, вважай. А тут пізніше. Ось, заросте теж. І треба скосити буде. І листя вже, горіхи всі осипаються, ось цей ще остався, ці вже два вже осипалось. І оцей уклін теж потрібно скосити. Тут трава покущувалась отакими кущами, я тут косив
електричною на вірьовках, то дивіться, бачив, а зараз особо не поїздиш, отакі крупні. Ну воно розростається, може воно так і все й заросте, тому зараз заведу бензокосу, да? Тут бензокосою скошу, а тут електричною. Я її там трошки допрацював, то що там був металевий такий ніж. І в деяких місцях чіпляє. А це ж бетон. Ось. Я ніж то і зняв, і зробив таку вставочку туди. Поставив обичну леску, жилку, як на бензокосі. І все, і воно косить, і тоді не страшно, що задіне. Це бетонне, а то і ніж тупиться, даже гнеться. І покажу. Рядку ж високу я робив одну, доробив, там все засипав травою, туди, там ще чогось наниз, щоб тепло було. І одну закидав землею, а на другу землі, ґрунту не хватило. Ось. Полив дуже добре, насос ставив і полив. І воно вже сіло, бачите? Ось так все буде. Ну, ці я позрізаю ще. Мені ще треба, мені не хватило, потрібно купити. До речі, був в райцентрі і забув купити ще по двом вуглам і там, і посередині я ще хочу позабивати і поприкручував вже теж шурупами сюди, а потім акуратно позрізаю. Ось так я одну заділав, бачите, і вона вже просіла. Ще треба землі сюди трошки додати, ну, он там є. Получилось, що я вкопував з двох грядок. Вся земля пішла тільки на одну, ото додається все, а сюди потрібно буде десь тут копати зверху і тачкою засипати. Ну я ще, наверное, сюди трави підкину, трави там хватає, ось, щоб не такий великий слой було ґрунта. Тут уже є трава, і просто я її присипав і полив добре. Ну ще, наверное, ще один слой зробимо, а зверху вже тоді землею. Ну ось такі грядочки. А весною Віта сюди полуничку посадить. Ну що, пішов косити. І у мене ще там одна робота є на сьогодні, яку потрібно зробити. Я там раніше говорив, помимо того, що ми робили вишневу наливку, а я робив ще сливове вино по рецепту, там було відео, нам сподобалось, як і що. І по такому рецепту я зробив, і вже воно, можна сказати, пограло 3 неділі, і вже там освітлилося, і вже не грає. Тому осадок там же ж, зрозуміло, і його потрібно перелити. Трубочка там на палочці, ну, щоб не взболтувати ж, щоб осадок остався. І вже другу ємність, і ще воно повинно постояти, і там ще буде теж осадок, і вже, ну, там, вроді, недільку тільки. І потім можна вже розливати більш-меншу тару, і через кілька місяців можна буде вже пробувати. Ну, попробуємо то і зараз, що воно там вийшло. І ще забув вам сказати, оце у нас зимня яблуня, там стільки багато яблук навішалось, що вони донизу аж до землі було. І я вчора повністю її зірвав, вона зимова, ще б могла б висіти ці яблуки, але зимою то вже зимою. Вночі то мінусова температура і можуть померзнути і пропасти. І я зірвав. Вийшло аж 6 ящиків. Зараз покажу. Всі вони вже в льоху стоять у нас. Зараз покажу. Ось 4 і 2
в картоні. Ось так. Ну, картон він довго не постоїть. І бачите, ми їх не оприскували. Надо чим-то. У нас без хімії зовсім. І бачите, покривається отаким такий наліт. От. Він то стирається, і якщо його помити, то його можна зітерти. А так вони, ось бачите, з таким нальотом. І всі з таким нальотом. Ну, побачимо. Буде зимувати, не буде. Позапрошлому році теж було багато. У нас 4, мабуть, чи 5 ящиків були. Ну, там були ящики побільше, дерев'яні були. От. Я їх повикидував, вони поламались. Погнилий. А це вже купив з пластику. Ну, буде видно. Вон там наливочка ж стоїть. Так що буде ще тут і вино, не наливка вже. Ну, потім доберусь, покошу, потім покажу, як буду переливати. Поки ось так. І Віта вже вон цю квітник цей почистила. Ось так і приступила. Там хризантемки залишила і ці вже вазони наші. Ну я не знаю, тож це теж треба пересаджувати, воно не зимує тут. Оце не зимує? Ні. Треба буде, мабуть, ну, дивись, вазонники в хату. І в хату занести. Попробувати, да. Це ну все. Так що, Віта, скоро так справилась. Ну така, скільки тут було, як воно все вже померзло. Треба тепер на часник грядку готувати. Ну добре, а я спочатку тут бензокосу запущу, а потім уже тут покошу. На наступний рік потрібно поробити йому стієчку таку, тому що, бачиш, починає відростати. І ну, мішаєш ходити. Надо буде... Ну, ось тут, так, щоб ми могли його заплести. Тому що позапрошлий рік вона просто обмерзла. Ну, побачимо, яка ця зима буде. Уже по зимі буде видно, що варто робити. Тому що зараз поки нічого не будемо робити з ними. Ну, тоді ти до самого корню зрізала, то що померзла ж. Ні, ні, то обмерзла. То як обмерзла ж, так. Так. Ну, це ж плетуче, її до корня не зрізають, її так підрівнюють під ой, одну трояночку. Не хочеться все обрізати, хочеться, щоб ще трішечки краси залишилося. Вон ще тут бутончики. Та й там є. Ну, якщо будуть морози вночі, то пропаде. По прогнозу, оце були кілька днів морози вночі, а далі плюсова температура показує. Ну, буде видно. Ну, там дощі мають бути. Угу. Якщо мінусова, то сніг тоді був би, а не дощі. Зарано пішли морози. Та дуже зарано. І бабиного літа скільки тут побуло? Неділька? Ну, тиждень. Може, воно ще буде. Дуже сильними заморозками. Вон, бач, хризантеми стоять оці кущові, оці мультиклора, чи як вони називаються. Вони не розквітли. В прошлому році вони не встигли мене розквітнути і в цьому році. Так ось тут дуже багато, вони ж довгні. Ось повинні ж розквітнути. Ну, повинні. Повинні, а чого ж не повинні? Чого не повинні? Якщо погода буде, то розквітнуть. Почулося. Позапрошлому році була досить така тепла, мабуть, осінь для них, тому що сніг випав, а тут такі великі кущі були, всі в квіту, і сніг прямо лежить на квітках. А ці 2 роки ні, нема. Ну, нічого не подієш. Будемо бачити. Угу. Все, треба йти далі.
Останні такі теплі дні. Та може ще й бути. До обіду заморозки. Поки розтане, там лід був, воно в тебе в ночвах. Лід даже був, так. Вода стояла. Може сказати, більшу частину роботи, яку ми запланували на цей рік, то ми зробили. Та тільки не встигли попересаджувати туди на квітники наші ялівці і зробити гірку. Ну, все попередили. Сподіваємось. На. Квіточка від віточки. А я не люблю, як... Троянда пахне. Да. Вона така ніжна. Гарна, ну, нічого. Хоча в них різний запах є. Є такі, майже не пахнуть, а є дуже ароматні. Це ті калачики пахнуть, ой, як... Ми позаносили. Ось, до речі, ми занесли траву, яка тут була на терасі. І оці калачики. Віта в хаті їх щось тут чуть-чуть підрізала. Такий запах неприємний. Ну, ця ж трава не зимує на вулиці. Через то ми її заносимо на зиму на це. Літній сад. До хати. А потім уже навесні будемо її розсаджувати, тому що вона дуже за літо виростає і коріння там дуже багато. То будемо розсаджувати. Буде посадковий матеріал. Розмаринчик відріс на кінець, той, що пройшли на початку літа, кріль весь з'їв. Кріль з'їв повністю, ні одного листочка не осталося. Ну там буквально стовбурці позалишались голі. Теж слабенько, звичайно, але нічого, нам хватить. І нашого кактуса сховали вже, щоб він не замерз. Тільки в нього щось тут відросло. А мабуть, насінина якась попала. Ось. Я думав, говорю, Віта, це може він цвісти буде. То вроді ж ні. Це щось, якийсь паразит в нього вирос. Потрібно, похоже, його оттуда вирізати. Незрозуміло. Ось. А то замерз би. Так, киця наша прийшла. А де Миша? Заходь. Мишоловна. Де Миша? Сьогодні ми без мишей. Кожну ніч. Мороз, не мороз, вночі. А кричить випускати. І ранком тільки приходить. Ось, ось так. Вона носить цих мишей, порозкидає нам під дверима. Віта кожен день отут перед дверима недоїдки збирає. Вона половину з'їсть, половину ні. Ну все. Да. Всім гарного дня. Гарного, всім гарного дня.